Перша згадка про мальовниче село Ришнівка з Бараського району сягає 16 століття. Воно відомо своїми традиціями, духовністю та чудотворною іконою Матері Божої, всіх сумуючих радість. Сюди приходять віряни з різних куточків України, щоб помолитись та отримати благодать. А мешканці села кажуть, що все, що не попросиш в ікони Матері Божої, збувається. Перша згадка про чудотворну ікону датована 1650 роком. Відомо те, що ікону подарував вдові, котра керувала селом, Марії Савич, мандрівний монах, котрого вона, будучи побожною жінкою, прийняла у себе на гостину. Побачивши чудотворну ікону, Марія Савич захотіла збудувати для неї храм. І вже незадовго постала маленька дерев'яна церква, історія будівництва якої також дивовижна. Згадка про кам'яний храм датована 1759 роком. Перше чудо, яке відбулось у церкві, коли туди внесли ікону Божої Матері, всіх сумуючих радість – це зцілення жінки. До сьогоднішніх днів таких зцілень відбулось чимало, розповідає отець Микола. Ришнівка стала відомою не лише в Україні, а й у світі. Було чудо, коли будували храм. Храм повинен був бути збудований трошки в іншому місці, але за переданням ікона, котра була поміщена там, в тому місці принесена, чудним образом перенеслася сюди, тут раніше от ще є пеньки, росли великі липи на тім камені. І захотіла ікона бути тут в оточенні тих лип. Також є передання таке, що коли тисали хрест на церкву, бо коли будують церкву, завжди закладають спочатку хрест, то абсолютно безвітряну погоду від хреста, коли відтисали першу щепку, вона відлетіла, це досить далеко, то майже кілометр з того місця, і перелетіла сюди і впала на тому місці, таки вказала Пресвята Богородиця, що хоч храм був саме тут. Були зцілення жінка, котра на сьогоднішній день, от на минулого року якраз відійшла, так само прийшла і дуже хворіла, боліли ноги. Прийшла до церкви з двома палками і вже відійшла від ікони повністю зцілення, палки лишила під церквою і пішла додому. Окрім духовності, маленьке село відомо й своєю співучістю. Тут кожного року у Великодні свята влаштовують цілі дійства. Водять гаївки, співають веснянки та ще багато цікавого. Усі одягають святковий одяг з українськими орнаментами, вишиванки, збираються як старші, так і малі. А головною особливістю є те, що кожного року стараються відшукати старі забуті гаївки. Щороку ми святкуємо, стараємося святкувати, стараємося знаходити старі, забуті гаївки, веснянки, стараємося відновити, відтворити і показати, і чого ще навчитися. Навчитися і обов'язково передати. Бо якщо ми не передамо молодшому поколінню, що ж тоді? Як кажуть, що хто не пам'ятає свого минулого, той і не буде мати майбутнього. Всі свята, які проводили наші прабатьки, стараємося відтворювати і відновлювати. Оце наша головна задача. Подивитись більше про мальовничу Ришнівку, храм та чудотворну ікону ви зможете незабаром у програмі «Сільський календар».